Шановні краяни багатонаціонального та міжконфесійного Закарпатського краю, мир Божий вам! Дозвольте звернутись до вас, нам це єрархам та служителям церков Закарпаття міжконфесійної духовної ради і з порадами та деякими совітами, які б нам допомогли в цей непростий час хаосу та паніки. Ми звертаємось до вас і бажаємо дати відповідь на три таких поважних питання, якими ми б хотіли зацікавити вас в цей тривожний час. Перше – це збереження миру міжконфесійного, міжнаціонального, етнічного, збереження його і не тільки збереження, а життя в цьому миру. Закарпаття є прикладом для всієї України в тому, що ми можемо так різні міжконфесійно, так різні міжнаціонально, але бути в єдиному краї і в мирі та злагоді. І тому хай Господь допоможе нам зберігати цей і міжнаціональний, і міжконфесійний мир та злагоду. І хай братність та єдність допомагає нам в цей непростий час. Друге, не менше важливе, це час тривог, хаосу та паніки. Тоді, коли всі новини, тоді, коли вся преса, тоді, коли всі ті, які виступають, так багато нам розказують про проблему. Мені кажеться, що вона дуже роздута. Шановні краяни, я би посовітував кожному із нас, кожному із вас менше дивитись і менше слухати, а побільше молитись та просити у Бога розрішення цієї проблеми. Я думаю, що ми не одні церковні служителі. Багато наших краян розуміють, над цим усім є Бог. І тому, якщо Він є, просити у Його помилування та благословіння нашого краю. І третє, я хочу сказати вам, що сім'я та збереження традиційної християнської української родини – це хай буде у нас пріоритетом. Є сили, які бажають це практично розмити та внести дискомфорт. Але пам'ятаємо, Бог створив родину для того, щоб вистроювати взаємовідносини, щасливе життя та продовження роду. Тому хай щастить нашим християнським і традиційно устоявшимся родинам на основі Святого Письма. В закінчення дозвольте поздоровити вас з наступаючими великими, славними, я скажу більше, світлими святами. Це Воскресіння Ісуса Христа. І я хочу поздоровити кожного із вас. Христос воскрес! І хай би тисячоголоссям відгукнулось по вершинам Карпат. Воістину воскрес! Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, вельми шановні краяни, багато з нас зараз живе час Великого посту і слухаємо Боже Слово, задумуємо се над Ним. Багато людей зараз затривоженими з тим, що діється у світі, коронавірус. Минулого тижня хтось послав СМС, що від грудня місяця померло на цей вірус 3123 людей. Але СМС продовжує, що від місяця січня від голоду у світі загинуло 780 тисяч людей. А ще третє, що сьогодні, тобто кожного дня, умирає 125 тисяч людей на аборт. Тобто малих діточок, яким не було дозволено народитися.
які були вбиті в лоні матері. І коли то порівняємо, видимо, що є певні ситуації, які є дійсно важливими, але коли доторкаються нас, ми їх зовсім інакше живемо, як тоді, коли доторкаються когось іншого. Що не дуже задумуємося над голодом в деяких країнах, над наслідками воєн. І хотіли бисме, щоб було завжди все лише у нас добре. І людина, як наслідок первородного гріха, у своєму егоїзмі може скоїти дуже багато поганого. І потім приходить ситуація, коли людина хотіла би то все так спіхнути на Бога. Каже, як Бог добрий, чому він дозволив те чи інше? І кажуть, Бога нет, нема Бога. Але потім можемо запитати, ну а хто робить то зло, як Бога немає? Ну, люди, ну видите, Бог є, але респектує нашу свободну волю. Бог нам так любить, що дав нам свободу. Він не хоче мати з нас рабів, але хоче мати нас своїх свободних дітей. І зараз нам потрібно подумати, що коли в світі поширюється ще нова ідеологія, гендер-ідеологія, яка теж старається нарушити цей образ Божий, укладений до людини, то мусимо теж з тривогою запитати, до чого воно провадить. Потрібно нам думати, що вибирати. Щоб ми не мали дозволити, щоб хтось нав'язав нам знову якусь ідеологію, де би нас учити, що як нам думати, що робити, всі однаково, що немає потім в кінці кінців цінності, ціни то людське життя. Що можна убивати ненароджених дітей, але можна убивати і стариків, які є хворі, або як комусь видається, що він є уже непридатний, він не має вже вартості і укінчити його життя. Гарне слово було вибрано – еутаназія, добра смерть. Але це все є обман того, який є ворогом людини, диявола. Я молюся за те, щоб Господь зберіг нам здоровий глузд, щоб не дали ми обманутися в цьому світі і щоб ми підтримували один одного в добрі, щоб ми старалися ділитися, щоб цей піст мав своє добрі плоди, не лише молитву і піст, але й милостину, де ми з того, що відрекаємося, ділилися або дарували тим, які то потребують. Найбоже благословення сніде на всіх нас. Дорогі отці, браті і сестри, зараз до нас багато звертається до священнослужителів з питаннями злободневними сьогодення. Напевно, самою головною темою зараз для всіх нас це є, звичайно, проблема з коронавірусом, тому що люди знаходяться в деякій такій панічному стані, в такому страху. І це природньо для кожної людини, тому що ті звістки, які ми чуємо про цю хворобу, про це лихо, вони, звичайно, бентежать кожну людину без винятку. Як відноситися віруючій людині до будь-якої хвороби? Ну, по-перше, епідемії виникали на протязі життя людини багато разів. І ми пам'ятаємо і знаємо, як вони забирали життя у людей десятками, сотнями, іноді тисячами, іноді навіть більше. Звичайно, церква призиває до того, щоб виконувати всі медичні предписання і поради, які необхідно, засоби гігієни, інші поради фахівців для того, щоб запобігти будь-якого зараження. Але в першу чергу маємо пам'ятати, що Бог всемогутній, який створив людину, який допомагає людині жити, спасати свої безсмертні душі, завжди приходить на допомогу тоді, коли ми призиваємо його святейше ім'я. Тому призиваю, звичайно, не панікувати,
робити все необхідне, що предписують нам лікарі, але знати і пам'ятати, що перший лікар – це є Господь Вседержитель, це є молитва, яка позбавить людину від цієї епідемії і допоможе людині продовжувати своє життя. Тому нехай Господь Милосердний благословить, укріпить нас в боротьбі з цим злом, яке, на превеликий жаль, зараз панує по цілому світу. Немало інших викликів, які, звичайно, є в нашому житті, це і духовне життя людини, і життя людини в соціумі, а також життя людини в сім'ї. Сім'я є такою інституцією, заради якої є міцною і держава, і нація, і взагалі вся народність. Зараз, на превеликий жаль, проповідується гендерна ідеологія, там, де все робиться, щоб уникнути, відійти від Богом створеної природи, від Богом благословенної сім'ї. Але ми добре знаємо, пам'ятаємо про те, що все, що робиться не по волі Божій, все, що протиречить Священному Письму, все, що є неблагословене Богом, а неблагословене Богом являється все те, що порушує закон Божий, порушує Слово Боже, порушує ті заповіді, які Господь дарував кожній людині. Воно являється гріховним, неправильним і розрушує саму інституцію сім'ї як такової. Тому для віруючої людини, для нас всіх віруючих людей, ми маємо знати, що центром нашого життя, для того, щоб ми щасливо жили, а людина кожна хоче жити в щасті, в добрі, в злагоді, між собою, між близькими, рідними і дальними, ми маємо пам'ятати, що об'єднуючим для нас центром є Христос. Кожна людина має говорити один одному добрі слова. Якщо візьмемо зараз засоби масової інформації, подивимося телебачення, інтернет, будь-які інші носії інформації, вони наповнені негативом. Дуже дивно, якщо взяти стрічку новин, взяти відсотково, то, напевно, 90% буде негатив. Вкрали, вбили, негаразди, епідемії, війни, ненависть, насильство. 5% буде новин нейтральних, які зовсім свідчать нам будь-про якусь таку незначну подію. Ну, можливо, 5% буде якогось позитива. Позитив створює не новини. Позитив створюємо ми в своєму житті. Краще нам жити в добрі. Жити со Христом – це значить любити. Жити со Христом – це значить поважати іншу думку. Відомий подвижник благочестя нашої церкви, митрополит Антоній Сурожський. Він говорить, що і відкриється, цитую, на страшному суді, що сенсом нашого життя була любов. Все. Нехай любов панує між нами. І всі страхи, все, що може привести людину до порушення заповіді Божої, до викликів сьогодення, ми маємо вирішити через призму Божественної Євангелія, через призму того, що відкриється нам на страшному суді. Нехай Господня благодать охороняє нас і береже наш Господь милосердний молитвами Пречистої Божої Матері і всіх святих угодників Божій. Нехай благодать Божа завжди буде з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Доброго дня вам, дорогі брати і сестри. Живемо в непростому часі. Переживаємо в даний момент коронавірус. Чуємо, що багато людей захворює і помирає. В нашій країні досить велика міграція. Тут теж Закарпаття. Багато людей як виїжджає працювати, так і родини виїжджають. Родини не раз розбиті залишаються. Вже багато років у нас в країні військовий конфлікт на Сході. Переживаємо економічну кризу. Різні ідеології пробують діяти, щоб розбивати родинні цінності, діють проти життя. Але ми, християни, живемо силою, яку черпаємо від стосунків з Богом. І звертаємось один до одного зі словами в цих рідних
труднощах словами Ісуса Христа, який говорив до своїх учнів: «Не бійтеся, не бійтеся, я переміг світ, в мене є достатньо сили і благодаті». Ісус говорить: «Мир вам, довіряйте, довіряйте Богові, Він є з вами у всіх ваших труднощах і стражданнях. Слухайте Його», говорить Ісус. Дуже важливий момент, який Він теж до нас говорить: любіть один одного, особливо у важкостях різних, які ми переживаємо. Важливо, щоб ми були вразливими один до одного, служили один одному. Брати і сестри, не попадаємо в паніку. Живім, зміцнюючи наші духовні цінності і наші цінності любові один до одного. Коли людина має стосунки з Ісусом Христом, вона є людиною доброї новини. Вона живе доброю новину про силу, про міць, яку ми отримуємо від Бога, про Його присутність в наших стражданнях і про перемогу, яку нам дає Ісус Христос. Важливо, щоб ми особливо в цьому часі зміцнювали наші стосунки з Богом, але теж зміцнювали стосунки один з одним, щоб ми будували міцні спільноти. І тоді ми з вами зможемо пройти через різні труднощі, з якими ми зустрічаємось. Чи то коронавірус, ми будемо довіряти, ми будемо мужньо допомагати один одному, чи то міграція, дуже важливий момент є тут слухати Бога, Боже провидіння, чи Він хоче, щоб хтось виїжджав, чи то, якщо потрібно буде відстоювати родинні цінності. Наша опора в стосунках з Богом, в стосунках з Ісусом Христом, де ми черпаємо силу і мудрість на всі труднощі, і наша опора, брати і сестри, в нашій єдності. Тож, не біймося, приймім силу і мир Христов. Дорогі братці і сестри, шановні жителі Закарпаття, слава Ісусу Христу! Сьогодні Україна, як і цілий світ, переживає поширення нової небезпечної інфекції коронавірусу – COVID-19. На території нашого Срібного краю до цього часу не зафіксовано жодного випадку зараження на цю небезпечну хворобу. Але щодня у ЗМІ ми чуємо про нові захворювання та смертельні наслідки цієї епідемії. Разом з тим, лікарі всього світу шукають методи лікування та ліки від цієї хвороби. Зараз, коли православні християни перебувають у часі Великого посту, ми повинні щодня просити Бога звільнити наш народ від цієї недуги, щоб вона минула нас і була ліквідована по всій планеті. Православний християнин знає, що в його житті діє промисел Божий, який веде до спасіння часом і через складні випробування. Проте ми віримо в Бога і довіряємо Йому. Ми впевнені в тому, що Господь завжди поруч, завжди близько і ніколи не залишить чад своїх, котрі звертаються до Нього. Ось чому православний не є одинокий у цьому світі. Бог ніколи його не залишить. Цим православний християнин відрізняється від людей невіруючих та маловірних. Їх життя – постійна напруга, страх. Як вижити в цьому світі? Що буде завтра? У православної ж людини не повинно бути страху ні перед чим. Досконала любов до Бога, віра в Нього виганяє страх. Дорогі браті і сестри, церква сьогодні стурбована тим, що відбувається в Україні та світі, і робить все можливе, щоб стримати напругу в суспільстві. Багато інформації ми отримуємо з інтернету. Часто відбувається так, що ця інформація може провокувати до поширення паніки в суспільстві. Нам не слід панікувати. Паніка – це загроза, яка не дає можливості людині адекватно сприймати інформацію про те, що відбувається. Але легковажно ставитися до пандемії не можна. Люди повинні розуміти, що слідкуючи чітким рекомендаціям медиків і постановам влади, ми зможемо себе захистити від інфікування та поширення вірусу. Кожна людина повинна з повною відповідальністю поставитися до того, що відбувається. Якщо хтось відчуває первинні ознаки будь-якого респіраторного захворювання, потрібно втриматися від відвідування храму і участі в богослужіннях. Це стосується як мирян, так і священнослужителів. Від епідемії не застрахований ніхто. Тому тільки завдяки злагодженим діям і здоровому підходу можливо мінімізувати наслідки захворювання і скоротити територію його поширення. Кожен з нас може опинитися на місці хворих та терплячих, тому не варто зверхньо, а навіть вороже ставитися до тих, які нині опинилися у скрутних ситуаціях. Слабкість людини перед обличчям смерті та щоденними турботами показує нам всім необхідність у Богові, який є єдиним джерелом життя.
Допомагайте один одному, підтримуйте один одного, моліть Господа про милість. Нехай же період Великого посту буде часом нашого повернення і навернення та плідного очікування на прихід Воскреслого Христа, який віримо, що визволить наш народ від всіх його лих та негараздів. Також сьогодні, маючи нагоду, я хотів би звернутися до керівництва Ужгородської міської ради та до керівництва Ужгородської міської поліклініки. Паніка, яка поширюється серед народу та серед працівників охорони здоров'я нашого міста над Ужем, також призводить до нехороших наслідків. Інформація про звільнення близько 70 працівників охорони здоров'я, а саме Ужгородської міської поліклініки, завдає шкоди, а також сіє паніку серед народу. В мене є запитання. Під час пандемії, чи це 70 чоловік, які збираються бути звільнені, чи хіба б вони не були великою допомогою у лікуванні нашого народу? Тому звертаючись сьогодні до міського голови, звертаючись сьогодні до керівництва Ужгородської міської поліклініки, я закликаю зупинити питання про звільнення працівників Ужгородської поліклініки, так як сьогодні вирує в Україні пандемія коронавірусу. Усім дякую за увагу, нехай Господь усіх береже. Спаси Господи. Вітаю вас, дорогі друзі. Наше вірування та доктрина будується на фундаменті віри в Бога та спасительній жертві Його Сина Ісуса Христа, який помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Віра у спасительну жертву Божого Сина Ісуса Христа веде нас до певних результатів. Слово Боже нагадує нам, коли ми читаємо Післання до євреїв, 12 розділ, 14 вірш, такі слова. Пильнуйте про мир та про святість, без яких ніхто не побачить Господа. Ми живемо в суспільстві, де слово «мир» асоціюється з різними політичними, національними та іншими інтересами. Але Небесний Бог, Його Син Ісус Христос через своє слово навчає нас. Хочеш мати мир, хочеш бути в мирі, хочеш жити в мирі, починай із себе. Шукай мир у своєму серці, в своїй сім'ї, в суспільстві. В тому крузі, в якому ти спілкуєшся. Наступне. Сказано про святість. Святість – це відокремлення від гріха. Це відокремлення для Бога. Ми живемо в суспільстві, коли суспільство старається зламати ці здорові відвічні істини і пропагувати або нав'язати нам деякі інші цінності. Вони можуть називатися по-різному. Вони можуть називатися європейськими цінностями. Вони можуть називатися традицією, ліберальними поглядами або іншими словами, які зм'якшують суть справи. Насправді, ми сьогодні чуємо про традиційну сім'ю і нетрадиційну сім'ю. Насправді, я не вірю в це. Є природня сім'я, створена Богом, і можна називати неприродні стосунки, що є гріхом перед Богом. Божа мета та Божий задум, коли Бог створив чоловіка та жінку, був для того, щоб вони жили благословенно, щоб вони розмножувалися і наповнювали землю, щоб вони дарили радість один одному і мали радість у дітях, які народжуються, і їхніх потомках. Дорогі друзі, я закликаю нас і наше суспільство, щоб ми будували своє життя, будували сім'ю на відвічних істинах святого
Божого Слова, яке приведе нас до результатів і від якого будемо мати благословіння не тільки тут на землі, а у вічності з Богом. Є сім'я, чоловік та дружина, в якій народжуються діти, виростають і служать Богу та суспільства. Цього я бажаю для нашої країни, для нашої нації, що вона процвітала, була благословенною, була щасливою, була заможньою і трималася вічного Божого Слова. Благословінь вам, дорогі наші друзі! Вітаю вас словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Шановні мешканці Закарпаття, всі християни, брати та сестри, в цей такий нелегкий час звертаюся до вас словами потіхи, благословення і благодаті від самого Бога. Бажаю вам миру, бажаю вам спокою в цей такий стурбований, хвильований час, який ми зараз живемо. І хочу повернути і запросити вас всіх до повернення істоків християнства, Євангелія. Євангелія – це єдиний вихід з усіх криз, які настигають нас, яким ми опиняємося. Мені пригадується подія, коли Мойсей вивів свій народ із Єгипту і йшли вони пустелею. Їх настигла епідемія. Епідемія зміїв, які жалили, смертельно жалили їх, і багато людей померло, помирали люди. Це був жах, це була скорбота, це була біда. І Мойсей прийняв рішення, дуже важливе рішення. Він зробив з дроту змія, мідного змія, підняв на палці. І сказав одне слово, яке дало зцілення для тих, хто був під вкусом цих змій – віра. Хто подивиться з вірою на мідного змія, буде мати зцілення, буде мати уздоровлення. Сьогодні я запрошую всіх в цей такий час, який ми опинились, повернутись до віри, подивитись на хрест нашого Господа Ісуса Христа. Бо як Мойсей підніс змія в пустелі, так і син людський був піднесений на хрест. Для чого? Для того, щоб ми були звільнені від укуса змії, гріха, епідемії. Бо так Бог полюбив світ, що віддав однородженого сина, щоб усякий віруючий не загинув, а мав життя вічне. Тому запрошую всіх віруючих, всіх мешканців Закарпаття, не панікувати, мати мир в серці, спокій. Бог контролює. Він єдиний, хто контролює Всесвіт. Він контролює нас з вами, кожну країну, кожного президента, кожну людину тут на цій земній кулі. Заспокоїтися, розмірковувати, молитися. І ці передпасхальний час, коли ми думаємо, розважаємо над стражданнями нашого Господа Ісуса Христа, повернути свій погляд на хрест. Більше того, повернути свій погляд на Ісуса Христа, розп'ятого, який помер за нашу епідемію, за любий вірус, віддав своє життя, щоб ми були зцілені. Це єдина потіха, яку дає нам Господь. Я залишаю всі предостереження з боку медицини, з боку працівників державних служб. І все, що нам рекомендують, треба дотримуватися. Але з боку Біблії є порада повернутися знову до істоків. Повернутися до початку. Початок наш – Голгофа, крест Голгофи, спасіння через Ісуса Христа. Бажаю вам мира, радості, спокою і зцілення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі християни, брати та сестри,
члена Всесвітньої Божої сім'ї. В ці дні загострення ситуації в суспільстві світу, викликаної внаслідок коронавірусу, цієї страшної хвороби, звертаємося до всіх вас і хочемо сказати для вас слова, щоб ви могли почути нашого Господа Ісуса Христа. Я зачитаю. «Мир мій даю вам, не такий, як цей світ дає, тож нехай не тривожиться серце вам і не лякається. Мир залишаю вам». Хочеться всім вам побажати цього божественного миру та спокою. Наша церква разом з іншими конфесіями та релігійними організаціями завжди вступала і виступала за мирне вирішення різного характеру, різних проблем. Сьогодні ми в переживанні разом з нашими співвітчизниками за здоров'я українського народу та нашого краю. Молимось до Господа, щоб Він захистив наш край від цієї страшної чуми, яка надходить по всіх країнах світу, а також добирається і до нас. Тож просимо всіх вас зберігати мир, спокій, впевненість на нашого Господа. І якщо ми будемо довіряти Йому, будемо молитися до Нього з вірою і впевненістю, Він захистить нас від цього нещастя. Є ще одна велика небезпека для нашої країни в тому, що в наше суспільство вкрадається, немов той злодій, велике прокляття для всієї нації. Це руйнація біблійних принципів сім'ї. Біблія чітко визначає основи, закладені Богом для сімейного щастя та благословення. Це чоловік та жінка. І ніяких позашлюбних відносин. Ні в якому разі також одностатевих шлюбів. Це кричуще протиріччя проти Бога та Його закону. Це гріх, це прокляття для окремих людей, а також і для всієї нації, для всієї країни. Ми не можемо мовчати. Ми говоримо і будемо говорити. Це великий гріх. Ми молимо Господа, нашого Спасителя, щоб керував цією ситуацією. Ми звертаємося до влади з великим проханням не допустити це велике на наш народ нещастя і велике прокляття, на нашу Україну. Тож благаємо, звертаючись до всіх, будемо підтримувати моральні, духовні, біблійні, божественні цінності в наших сім'ях, в наших родинах, в нашому краї, в нашій країні. І нехай Господь благословить нас в усьому цьому. Амінь. Дорогі співвітчизники, краяни, християни, люди доброї волі. Доброго часу дня вам та вашим родинам, дідусі, бабусі, батьки, матері, ваші діти та онуки, юнаки, дівчата, підлітки та діти. Дозвольте звернутися до вас словом підбадьорення, натхнення, підтримки, втіхи та, можливо, і поради. Ми живемо в особливий час, де чуємо, бачимо багато новин, часом неприємних, невтішних, і деколи як хмари згущуються над нами. Пророк Малахія ще до Різдва Ісуса Христа він писав таке слово. «А для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в променях його». Недавно ми святкували Різдво та народження Ісуса Христа. Як скоро швидко час втікає. Ми говорили, читали, як жив Він на землі, як людина, говорив, робив добро, уздоровляв, звільняв та благословляв людей. Його розп'яли на кресті, він помер, був похований, але на третій день воскрес. Він звершив Божий план спасіння. У Бога від початку був план.
Перше, коли Бог створив, то Він створив сім'ю. І тому ми бачимо тепер інститут сім'ї в деякій мірі порушується. Порушується відвічний Божий план. І ми від цього не радо відчуваємо себе. Тому ми хотіли би, щоб Божий план, який Бог має добро для кожної людини, він звершався через нас. Другий інститут, який Бог зробив, це церква. Церква не просто будова, а церква, як грецьке слово перекладається, еклезія. Це люди, які вибрані Богом, покликані, щоб тут керувати. Держава – це також як наслідок того, що повинен бути порядок. І тому ми думаємо, молимось, переживаємо, щоб все було добре. Тому бажання наше, щоб кожен із нас міг особисто подумати і особисто прийняти то життя, яке Бог дав нам через Ісуса Христа. Бо написано тим, хто повірили в Нього, тим, хто прийняли Його як свого особистого Спасителя і слідують за Ним, Він дав перше прощення гріхів, Він дав нове життя і дав надію на вічне життя. І бажання моє всім нам, коли є різні тривоги, коли є різні прогнози, ми чуємо різні хвороби і людей огортає в деякій мірі страх. Хай цей страх вас не лякає. Хай буде в нас Божий страх. Божий страх – це коли ми поважаємо Бога, коли ми любимо Його, тому що Він перший нас полюбив. Кожному із вас, вашим родинам, дітям, внукам і всім-всім бажаю миру, бажаю здоров'я, злагоди в родині, благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дорогі брати і сестри в Господі, ми живемо в дуже тривожні часи. І, здається, у 21 столітті люди надіялися на те, що всі проблеми помаленьку вирішаться. Але ми бачимо те, що, незважаючи на розквіт цивілізацій, так само в світі дуже багато хвороб, немочей. Люди сумують, люди впадають в депресію і дуже багато проблем не вдалося людству вирішити. Ми, християни, віримо в те, що вічним у всьому цьому залишається Слово Боже. Ми бачимо, що дуже багато стараються в сьогоднішні часи робити так, як колись римляни говорили, що розділи і пануй. Ми хочемо засвідчити, будучи християнами, те, що ми різні, бо Господь сотворив нас так. Ми поважаємо Господа за різними традиціями, але найважливіші цінності в нашому житті – це Слово Господнє, це любов Божа. І тому ми закликаємо всіх закарпатців, всіх людей доброї волі, щоб ми були тими людьми, котрими нас хоче бачити Господь. Тими, хто люблять Бога і люблять ближнього. Тими, хто не відкидають древні, мудрі цінності, котрі заключені в Слові Господньому, а ґрунтують своє життя саме на цьому нездоланному фундаменті. Ми так можемо тільки впорядкувати своє життя. Ми так можемо засвідчити перед світом те, що ми справді діти Божі. І там, де Господь є, там є надія. Там, де Господь є, там ніколи не буде потреби. Коли блудний син іде з отчого дому, чим далі він іде, тим більше він стикається з тим, що втратив багато. І закінчується все тим, що йому навіть поїсти немає чого. І цей світ, він експериментує саме так. Він відходить від Божих традицій в питанні сім'ї, в питанні щоденних людських відносин. Ми ще до сьогоднішнього дня бачимо, як глузують над Словом Господнім, над церквою, над Богом. Але насправді, якщо ми дивимося в історію, дивимося в глибини людини, то знаємо, що людина – це не шматок матерії. У людини є душа, у людини є почуття. І якщо ми не кормимо Словом Божим, мудростю Божою нашу душу, то
вона стає висохшою, вона помирає. І якщо дивимося на те, що в свій час церква зробила, то саме, починаючи від навчання, від шкіл, ми можемо сказати, що це створювала церква. Починаючи від лікарень, починаючи від інститутів, цим піклувалася церква. Так, на той час були моменти, коли і ми, люди, відвернувшись від Слова Господнього, приносили неправильне рішення. Але в минулому столітті скільки раз люди, котрі писали на свій прапор рівність, писали девіз свободи, девіз братерства, вони нищили мільйонами, убивали один одного, забирали один від одного майно, обезцінювали старі традиції, забували про свою людяність. І сьогодні є перед нами виклик того, що ми маємо бути людьми з великої букви. Наша духовна церковна рада, вона має саме цілю це, щоб припинилася всяка ворожнеця, всяке клювання один одного, щоб люди, вони збагачували свій край, щоб люди знаходили втіху в Слові Господньому і один в одному.